У кожного дерева своя неповторна енергетика. Є вона і у сосни. Езотерики говорять про те, що енергію цього дерева можна порівнювати з сильною духом і принциповою людиною. Сосна символізує вікову мудрість, джерело вічних знань і духовну міць. Це дерево здатне віддавати, а не забирати енергію, підживлювати життєвою силою, розвивати прагнення до самовдосконалення. Вважається, що сосна здатна зняти внутрішні затиски, які провокують хвороби. А в соснових лісах очень легко і хорошо дишиться, і це дійсно не відчуття. Воздух намного чище і насичен цінними веществами. В давнину часто сосну використовували і в косметології. Панянки, які жадали пишні та густі вії, пророблювали неймовірний ритуал. Спалюючи деревину сосни, підносили попіл до очей, надії на чудесний результат. Довгі роки такий метод для покращення краси вій був популярний у знаті. А сучасні дантисти досі зберігають рецепти лікування і профілактики захворювань зубів та ясен відварами з соснових голок. В современном мире сосна не потеряла своей целебной важности. Ее ценят благодаря тому, что она выделяет фитонциды, которые благотворно влияют на органы дыхания. Вот почему сочетание чистого соснового воздуха и морского воздуха считается идеальным для людей, которые страдают аллергией, лор-заболевания, туберкулезом или бронхіальної астмою. Також в давні часи люди використовували смолу сосни як клей, а з деревини будували церкви, колодязі, млини та кораблі. Що говорити, і зараз меблева галузь не обходиться без деревини цієї чудової рослини. На цьому наші цікаві історії не закінчуються. Чекайте нову вже наступного тижня. Сергій Ярмаков, Ольга Руда, спеціально для програми «Новий день».